В жовтні 22-го року вийшла перша версія стандарту Метр. З тих пір пройшло всього-навсього 9 місяців, але Метр вже крокує планетою повним ходом. І в мене на столі лежать три пристрої розумного будинку. Два з них вже працюють в Метр. Це сама дешевенька розетка екосистеми Туя, коштує вона біля 6 доларів, інтерфейс зв'язку Wi-Fi 24 ГГц, вона точно не Метр. Ще одна розумна розетка екосистеми Туя. Інтерфейс зв'язку знову ж Wi-Fi 24 ГГц, але на ній красується наліпка, на якій є напис Метр, є код і є QR-код. Сама звичайна плата для розробок на ESP32. І тут залита тестова прошивка Метр. Мінус в тому, що я не зміг цей пристрій сертифікувати в Google. Тож до Google Home я його підключити аж ніяк не можу, але до сервера Meta Home Assistant я його підключаю без будь-яких проблем. Перше питання, яке у вас виникне, а чи не повикидати свої старі девайси, наприклад, ті самі розетки, і бігти купувати нові розетки? І в цьому сенсу точно ніякого немає. Якщо ваші старенькі пристрої працюють, хай працюють. Але якщо ви збираєтесь купувати собі Wi-Fi на розетку для розумного будинку, то зверніть увагу обов'язково, щоб там був напис «Метр». Хоча тут ви повинні вирішувати все самостійно, бо ця розеточка коштує 6 доларів, а ця розеточка коштує 12 доларів. Але у розетки, яка промаркована «Метр», є деякі переваги. І ще одне питання, а що буде, якщо QR-код здереться? Друзі, це звичайна тояшна Wi-Fi на розетка. Вона працює через домашній роутер, через програму Tuya Application або Smart Life. І от для того, щоб підключити її до Tuya Application, ви робите все стандартним чином. Підключаєте до 220, натискаєте кнопку і чекаєте кілька секунд, поки кнопочка не заблимає червоним. А в програмі Tuya натискаєте «Додати новий пристрій». І в програмі в інтерфейсі розетки ви знайдете і QR-код, і код для того, щоб під'єднати до інших екосистем. Також повинен додати, що стандарт Метр з'явився зовсім недавно, він з'явився в жовтні 22-го року. То, я думаю, розумієте, що не все так добре, як хотілося би. Метр – це стандарт зв'язку з відкритим вихідним кодом для пристроїв типу розумний будинок та інтернет речей. Цей стандарт спрямований на покращення сумісності різних пристроїв з різним програмним забезпеченням. І у цього стандарту є маса переваг. Наприклад, тепер, приходячи в магазинчик, купуючи якийсь пристрій для розумного будинку, вам не потрібно підв'язуватись під якусь одну екосистему. Ви можете купити пристрій, на якому написано «Метр», і під'єднати його до тої екосистеми, до якої вам заманеться. Особливість цього стандарту в тому, що «Метр» повністю локальний. Тобто для його роботи не потрібні хмарні сервіси. Достатньо, щоб в вашому розумному будинку був хоча б один «Метр-сервер». Пристрої, які на сьогоднішній день вже можуть працювати як контролер Метр або ж Метр-сервер, вже багато. Наприклад, якщо у вас є HomePod Mini, то ви можете користуватись Apple Home для підтримки Метр. Якщо у вас є колонка Nest Hub другого покоління, то ви можете користуватись екосистемою Google Home. Але якщо таких пристроїв немає, то ви можете поставити на якийсь сервер Home Assistant і туди поставити Метр-сервер. І працювати з Метр-пристроями через Home Assistant. Тож, якщо в вашому будинку стоїть хоч один з цих пристроїв, ви можете використовувати ту чи іншу екосистему. Але якщо цих пристроїв у вас немає, то є ще одне чудове рішення. Ви можете взяти будь-який одноплатник і поставити туди Python Meter Server. І, до речі, Home Assistant якраз і використовує цей Python Meter Server. Тобто, теоретично, цей питоновський сервер можна вставити будь-куди. Для хабів версії М2 Acara випустила мікропрограму 4.0 Beta. І ця мікропрограма надасть доступ до Zigbee пристроїв, які під'єднані до хаба М2, до різних програм Meter. Але написано, що вона не переапгрейдить Zigbee пристрої до пристроїв Thread. Для того, щоб під'єднати ці пристрої до Google Home, вам потрібно буде Nest Hub другого покоління або Nest Hub Max. Також вам потрібен буде телефон з Андроїдом. Додати ці пристрої до HomeKit теж не буде проблеми, а от додати їх до Amazon Alexa та Samsung SmartSync поки що неможливо, тому що ці програми не підтримують режим Bridge. Tuya засвітила в своєму відосі Tuya Meter Gateway. Цей шлюз буде працювати як прикордонний роутер для Thread пристроїв, а також в режимі міст для пристроїв, які працюють по Zigbee. Якщо пристрої Meter будуть підключені через Tuya Application, то там можна буде використовувати функцію Multiplay Fabric. Для Wi-Fi-них Tuya пристроїв ця функція вже працює.
За допомогою цієї функції можна згенерувати або код, або QR-код для того, щоб під'єднати ваш пристрій до іншої екосистеми. Також, якщо ваша сім'я використовує різні екосистеми і є контролери цих екосистем в будинку, то одним і тим самим пристроєм можна буде керувати з різних екосистем. Основними інтерфейсами для роботи пристрою Matter буде Wi-Fi, Thread та Ethernet. Bluetooth Low Energy буде інколи використовувати для того, щоб під'єднувати різні пристрої. Через такі пристрої, як різні хаби, в яких буде функція Bridge, можна буде також приєднувати пристрої Zigbee. А тепер трішки підсумуємо. Для того, щоб Matter пристрої працювали в нашій локальній мережі, нам потрібні Matter контролери, які будуть працювати як Matter сервери. Для роботи Thread пристроїв потрібні будуть прикордонні роутери. Прикордонних роутерів може бути кілька. Так само, як і контролерів Matter може бути кілька. А от для того, щоб приєднати якийсь Matter пристрій до нашої мережі, нам потрібен Matter комісар. Комісар – це пристрій, який виконує процес введення в експлуатацію. Комісаром може бути як мобільний телефон, так і планшет, за допомогою якого ви зможете відсканувати код, який розміщено на Matter пристрої, ну і запустити процес введення в експлуатацію. Запускаємо Tuya Application. Для того, щоб під'єднати Wi-Fi на розетку, нам потрібно затиснути кнопку на розетці на 6 секунд, натиснути «Додати пристрій» і там обрати «Сканувати QR-код». Якщо ваш мобільний телефон під'єднаний до 5-герцового Wi-Fi, то додати розетку вам не вдасться. Потрібно переключитись на 2,4 ГГц Wi-Fi. Ну і повторити процес під'єднання ще раз. Розетка під'єдналась, і тепер доступен функціонал цієї розетки. Ну, як мінімум, ви можете виставити календар, коли вмикати-вимикати розетку. Також можете додати таймер на вимкнення або вімкнення. В інтерфейсі пристрої зверху три крапки, заходимо на них, це додаткове меню. Можемо перевірити, яка в нас версія, якщо потрібно оновити. Також є меню «Загальний доступ до пристрою». І в цьому меню ви знайдете «Доступ через Matter». Поки що це бета-версія, але воно вже працює. Заходимо, ви побачите QR-код і код. Цей код буде відрізнятись від того, який надрукований на розетці. Копіюємо його. Заходимо в Google Home і намагаємось додати новий пристрій. Обираємо налаштувати без QR-код і вводимо наш скопійований код. Не дивлячись на те, що в моїй мережі немає жодного Google Matter контролера, Google Home побачив мою розетку. Але керувати цією розеткою, на жаль, я не можу. Я можу лише її видалити. Для того, щоб запустити Matter контролер на Home Assistant, вам потрібно зайти в налаштування, аддони і знайти Matter сервер. Нічого змінювати в конфігурації не потрібно, достатньо просто натиснути кнопку Start. Зараз в мене версія 4.9.0, це все рівно бета-версії. Версії змінюються, ну, дуже часто. Але незважаючи на те, що це бета-версія, прилади вже працюють. Для того, щоб додати такий пристрій, потрібно в Home Assistant зайти з мобільного телефону. Йдемо в налаштування інтеграції, натискаємо «Додати інтеграцію» і вводимо той код, який ми взяли в Tuya Application. І чомусь підключення до Matter серверу відбувається дуже довго. Процес займає приблизно 3 хвилини. І після підключення ви можете керувати цим пристроєм з Home Assistant. В Tuya Application функціонал цієї розумної розетки розкрито повністю. Можна змінити статус реле, якщо було вимкнуто живлення, а потім відновили живлення. Можна змінити режим світлодіода. Можна вмикати захист від дітей і очищати інформацію про використану електроенергію. На цій розетці також є енергомоніторинг. А також є підрахунок часу, скільки ця розетка була вимкнена. В Home Assistant, як і в інші Matter сервери, будуть передаватися лише основний функціонал – вимкнути розетку чи вимкнути розетку. Хочу показати, наскільки швидко відпрацьовує розетка. Tuya Application. Розетка спрацьовує просто моментально. Абсолютно ніяких затримок немає. Якщо ви бавитесь з Home Assistant і у вас вдома є iPhone, то я думаю, що ви знаєте, що там є HomeKit Bridge інтеграція. Цю інтеграцію ви можете додавати різні пристрої і керувати ними за допомогою iPhone.
І розетку, яку я додав до Matter сервера Home Assistant, також можна додати. Якщо у вас є бажання зробити тести Matter серверу, а може навіть зробити якийсь Matter девайс на ESP32, то вам потрібна ESP32 та Matter Example Installer. Посилання обов'язково ви знайдете внизу в описі під відео. В самому інсталері ви можете вибрати різні ESP-шки. Якщо у вас версія ESP32C3, то обираєте ESP32C3. Якщо ж це звичайні ESP-шки 32, то я рекомендую або обрати Atom Light 32 або M-Stack ESP32 Basic Core. Є приклад сутності розумної лампи, є приклад з усіма кластерами. Також є посилання на вихідні коди для цих пристроїв. Ну, тобто, якщо у вас є бажання і натхнення, то ви можете цей пристрій переробити під свої потреби. Під'єдную ESP32 до комп'ютера, натискаю кнопку Connect, встановити Matter, всі кластери Application Example. Після встановлення ми можемо зайти на консоль пристрою, але спочатку продублюємо сторінку. Заходимо на консоль пристрою. І тут ми можемо набирати деякі команди. Наприклад, команда Matter Help. Ну, або можна руцями, або скопіювати. Для отримання QR-коду є інша команда. Копіюємо і запускаємо. Можемо скористатися або кодом, або посиланням на QR-код. Також потрібно під'єднати наш пристрій до Wi-Fi-ної мережі. Але ж потрібно замінити SSID Wi-Fi-ної мережі та пароль доступу до Wi-Fi-ної мережі. Для під'єднання пристроїв Home Assistant нам потрібен комісар у вигляді мобільного телефона. Заходимо на Home Assistant з мобільного телефона, налаштування, інтеграції, додати інтеграцію, обираємо інтеграцію Matter Device. Якщо щось піде не так, ви завжди зможете робити Matter Device Factory Reset. І, на жаль, я не підключився до своєї мережі, тож доведеться зробити Factory Reset і заново підключитись. І ось в логах я бачу, що під'єднання все ж таки почалося. І ура, прилад підключено! Після додавання в інтеграції Matter у вас з'явиться тестовий пристрій з усіма можливими кластерами. І ви можете оцінити роботу свого Matter сервера. Ну або трішки зайнятися програмуванням і зробити якийсь Matter девайс, який буде дійсно працювати. Також цей пристрій можна теоретично додати до Google Home. Для цього вам потрібно бути зареєстрованим Google Home Developer Console. Реєстрація робиться без проблем, але я так не зміг зробити сертифікацію пристрою. Застряг на одному пункті, але якщо чесно, я не дуже намагався це зробити. І на цьому поки що все. Чекаю від вас на ваші коментарі і вподобайки. До нових зустрічей!